Все, вони йдуть і йдуть, он другий вже заходить. Такий же сірий військовий. Ось він наблизився, але ще не бачу, що за прапор в нього. Там раз на кормі якийсь великий прапор. Військовий корабль НАТО зайшов в Одеський порт, зараз швартується. Тут зустрічає оркестр. Хто географію вчив? Чиї прапори? А що це таке? Ну, а що це таке? Чи? Це Великобританія. Це ж Швейцарія. А що це буде? Підняли прапор, як прийшли, тільки шварту сюди кинули, підняли прапор. Флот НАТО у Львівському порту. Звісно, сорона, я не знаю, що це за музика. Гапак якийсь, так? Да? Мов український, а що, гапак, не гапак? Пісні. Що раз? Флот НАТО в Одесі зустрічаєш одеськими мелодіями.
терминалы сейчас принимают суда. Тип этих судов называют балкера. И вот какая зерно сейчас и увозит из нашего... Считай, что ты на крутой дискотеке. Да, давай. Thank you.